Отже, секретар українського Радбезу Олексій Данілов нагадав росіянам пісню колективу такого «Любе», пам'ятаєте? «Ждет Севастополь, ждет Камчатка, ждет Кронштадт» мовою оригіналу. Саме так він підписав у соцмережі X, це колишній Twitter, відео із запуском української бойової ракети. Секретар РНБО зазначив, що випробування відбувається успішно. Ну і варто нагадати, 26 серпня Данілов повідомив, що російську зенітну ракетну систему великого і середнього радіусу дії С-400 «Тріумф» у тимчасово окупованому Криму знищила українська ракета нового типу. Ну і сьогодні ж Данілов заявив, що нові українські ракети можуть вражати цілі на відстані понад 700 кілометрів. Секретар РНБО теж зазначив, що розробка нових українських ракет ведеться від 2020 року. Україна тим часом отримає надзвукові ракети МРМ. Це ракета середньої дальності класу повітря-повітря. Пентагон вже зробив замовлення на них. Дати поставок і кількість не розголошують. Зазначається, що в Україну вони можуть прибути за рік, в кінці листопада 2024 року. Кошти на закупівлю ракет МРМ – 192 мільйони доларів – виділяються з фонду ініціативи сприяння безпеці в Україні. Так, ну і зараз детальніше поговоримо про ось цей вид озброєння, подивимось на нього, поцікавимось. З технічних теж характеристик, я думаю, варто сказати, що надзвукові ракети «Амрам» є основною зброєю класу повітря-повітря. Це типи сучасних винищувачів американських збройних сил. Ракети цього сімейства також знаходяться на озброєнні винищувачів країн НАТО і інших союзників американців. А ще «Амрам» або «МРМ» сумісні із літаками F-16. Це важливо, позаяк саме ці літаки незабаром Україна і отримає. Ну і ракети називають ледь не найдосконалішими у світі. Вони легкі, мають лише 150 кілограмів і можуть перехоплювати цілі у великих відстань та на великих висотах. «Амрам» може самостійно визначити координати та параметри руху цілі. Знаходить він їх за допомогою спеціальних пристроїв, перехоплює все це. Йдеться про активний радар. Ну і хоча початково «Амрам» – це ракета класу повітря-повітря, її можна запустити не тільки з винищувачів, але і з пускової установки. Наприклад, із ЗРК «Насамс» «Амрам» мають кілька модифікацій. Базова – це та, яка може вражати цілі на відстані до 75 кілометрів. Коштує вона приблизно 300 тисяч доларів. Ну і остання модифікація – 120D, так вона називається, оснащується двосторонньою системою зв'язку та відновлювальною інерційною навігаційною системою із корекцією GPS. І при цьому всьому має дальність стрільби до 180 кілометрів. Ну а вартість ось цієї останньої модифікації, ви все це можете теж і на графіці бачити, це, увага, 700 тисяч доларів. Тобто, якщо ось цей діапазон взяти, у нас виходить так, від 300 – це та базова модель, до 700 тисяч доларів – це остання модифікація.